Цьогоріч на Тернопільщині школу закінчили 4924 11-класники, з них 776 із відзнаками. 643 учні отримали золоті медалі та 133 – срібні. У Тернополі пройшла урочиста хода випускників. З якими емоціями прощалися діти зі шкільним життям – далі у сюжеті. Випускники шкіл Тернополя зібралися біля надставної церкви і звідти усі разом рушили до центрального стадіону міста. Там медалями відзначили найуспішніших учнів. Вести урочисту церемонію для тернопільських випускників запросили відомого телеведучого Сергія Притулу, який теж колись закінчував одну з місцевих шкіл. Випускники кажуть, що за рідною школою і друзями сумуватимуть, але щасливі, що перед ними відкриваються нові можливості. Що відчуваєте сьогодні? Радість. Можливо, навіть. Ну, щастя, я дуже щаслива, я дуже чекала цього випускного вечора. Чи будете шкодувати за школу? Так, звичайно, тому що в нас дуже дружній клас, і я буду дуже скучати за нашими моментами і за моїми однокласниками. Це непередані емоції, це найкращий день, хіба перед весілля і випускниця нам найкраще, що може бути. Радуємося. Не менше випускників хвилювалися їх рідні. Основна щаслива доля, щоб щасливо закінчив, ну, відносно, щоб знайшов собі в житті. Ну, щоб поступити, щоб була віддячність і того навчання, бо дитина провчилася. Я сьогодні прийшла болівати за свого любимого братика, золотого медаліста. Я це свято дуже важке. Я вчора плакала, що вже не буду зі своїм братиком вже в школу ходити. Я прийшла до свого внука Овода Михайла, в технічному ліцеї навчається. Дуже щаслива, рада, що дуже гарне свято, погода гарна, все сприяє. Дай Бог дітям будувати Україну, знаннями здобувати далі. І, звичайно, розлучатися зі своїми вихованцями не хотіли вчителі. Кажуть, до своїх учнів дуже звикли. У мене найкращий клас, і всі вони, подивіться, один від одного гарний. Я бажаю їм щасливої дороги в доросле, таке не завжди просте життя. Так, класний керівник, в момент, останній день, останній час, бачу своїх дітей щасливими, радісними, переповнюють емоції. Бажаю їм доброї дороги і мені також. Випускники з вишуканими зачісками, здебільшого у нарядних костюмах та вечірніх сукнях. А деякі на останній шкільний вечір одягнули вишиванки. Мені дуже подобається українська вишивка і я люблю дуже українські наряди. Вітали випускників представники влади, наголошували, що молодь – майбутнє країни і на неї покладають великі надії. Тому побажали хлопцям і дівчатам завжди робити у житті правильний вибір і розвивати рідну державу.